Бідна ж моя голівонька, де ж моя тепер дівонька? Іде ж вона, пробуває, і з ким же ся забавляє? Маленьке мальовниче село Гнильчина під Гаєччині зростило унікального бандуриста. Без початкової музичної освіти став учнем Стрітівської вищої педагогічної школи кобзарського мистецтва. Далі – студент Київського національного університету культури і мистецтв. Неповторний баритон, філігранна гра, роки наполегливої праці, і в 28 він соліст Національної капели бандуристів України. Та невеликовна хвороба забрала Миколу у розпалі мистецького і особистого розвою. Він дуже мало розказував про себе. І, наприклад, які він твори виконує, ну, як вже коли після всього я прочитала той запис його, то там пише викладач, що є такі пісні, що їх ніхто не виконував. Він вперше їх виконував, поставив на ноти бандури. Добрий був, веселий хлопець, правда? Так, він ніколи не плакав, він постійно сміявся. Чи йому зле? Навіть в ті останні хвилини він сміявся. Громада села Гнильче, друзі, рідні, районна влада об'єдналися і в день народження Миколи Плекана відкрили меморіальну таблицю скульптур на кладовищі. Дуже швидко закінчилося життя такої талановитої людини. Він був і вчителем, педагогом, він був і бандуристом капели імені Майбороди, він закінчив Київський університет культури і мистецтв і взагалі був дуже приємною людиною в спілкуванні. І грав на, очевидно, такому старовинному інструменті, як бандура, як тюрбан, і дуже гарно, вправно виконував твори, зокрема Ігната Хоткевича, в дуже оригінальному такому стилі своєму. Ми знайомі більше як 15 років разом. Ви знаєте, для мене втрата цієї людини – це дуже велика втрата, тому що ми з Миколою пройшли дуже багато разом, як і в навчальний час, і позанавчальний. І я вважаю, що це втрата для всієї України. Це дуже велика втрата, як бандуриста, як турбаніста. До речі, Микола грав на сучасній бандурі, на старосвітській, на турбані. Був єдиним турбаністом в Україні. На сьогоднішній день це було б 17 років, що ми знайомі. Так, ми познайомились, він з Тернопільщини, я з Вінниччини, ще один наш товариш з Київщини. Ми так троє якось трималися купи. Як воно так вийшло, ніхто, от ми зараз спілкуємося з Андрієм, як так вийшло? Можливо, один такий нюанс, що ми в одного викладача навчалися, це в Кушпета Володимира Григоровича, який нас навчав на старосвітських інструментах грати. І, можливо, цей такий невеличкий нюанс допоміг нам зблизитись, щоб бути такими вірними товаришами. І я не побоюсь цього слова, що все-таки Микола це був вірний товариш. Ніколи не було жодного такого моменту, щоб він підставив, чи як якісь там ще інші нюанси. Так само ми нашою дружбою дорожили. Добра, світла, віруюча людина, самобутній музикант Микола Плекан залишив нащадками свої дослідження стародавнього інструменту – торбану. Він не лише за архаїчним кресленням відтворив інструмент, майстерно грав на ньому, а й зумів перед смертю записати диск «Торбаніст Микола Плекан». У мистецькому кобзарському середовищі це був творчий прорив.